Із 1 квітня 59 підприємств Дніпропетровщини можуть залишитись без світла. Серед них три водоканали, комунальні підприємства Кривого Рогу, що обслуговують трамваї та тролейбуси, аеропорт, Токівський гранітний кар'єр і Синельниківський ресорний завод. Після реформи енергоринку ці організації не уклали договори для надання електроенергії, тому зараз їх живить так званий постачальник останньої надії. Це підприємство «Укрінтеренерго», яке держава тимчасово призначила постачальником усього на 90 днів. Щоб виправити ситуацію, у боржників лишилось менше 2 тижнів. Ми з свого боку інформуємо і місцеві органи влади, і цих клієнтів про цю ситуацію. Ну і, власне, сьогодні прийшли проінформувати вас, тому що вважаємо, що наші клієнти повинні розуміти ті ризики, з якими вони стикнуться, і, власне, свої певні, якщо хочете. Ми з свого боку інформуємо і місцеві органи влади, і цих клієнтів про цю ситуацію.